Я жінка. Моя стихія водна. Це не тільки зробити чай чи помити посуд, ні. Соціально-театральний проект «21 Naked Boys» – це 21 вірш, який читає 21 актор. Вистава не випадково розкриває тему переїзду, адаптації людини в суспільстві, адже у ній зіграли й актори-переселенці. Коли запропонували, то я одразу зголосилася, тому що мені це цікаво, дуже цікаво. Розкривати емоції, те, що у тебе в душі болить, і те, що ти не завжди можеш сказати просто людям. На сцені аматори зі всіх куточків держави. Усі, кому не байдужа доля Кучинського. У режисера, засновника та художнього керівника театру минулого місяця діагностували гострий лейкоз. Зараз він перебуває в Ізраїлі на лікуванні. Як ви розумієте, це лікування не є дешевим. Загальна сума поки що складає 175 тисяч доларів. І ми ще знаходимося в процесі, тому не знаємо, якою буде остаточна вартість лікування. Театрали Курбаса готують нові вистави у рамках благодійного марафону «Кучинський одужуй». Наступні будуть вже за участі професійних акторів та народних артистів України. Ми чекаємо, що приїде Ада Роговцева зі своєю виставою, так що також буде Ліда Данильчук грати з театру «Кошику» свою виставу. Так що ми чекаємо на наших друзів, які відгукнулися на наш наше прохання. Вхід на перші дві вистави був вільним. Глядачам пропонували зробити добровільну пожертву, хто скільки зможе. Я дуже чесно розпереживалася, коли знала, що він захворів, і підтримую його якби всім серцем, тримаю кулачки, і дуже бажаю йому здоров'я і довгих років життя, і ще нових творчих ідей, їх втілення, ми їх чекаємо всі, насправді його дуже любимо. В рамках 21 Naked Boys зібрали символічну суму – 21 тисячу гривень. Реквізити для пожертви можна знайти на афішах та на сайті театру. Аліна Домбковська, Олексій Шалковий – головні новини Львова.